euch jetzt danken, dass ihr nicht wankend geworden seid, dass ihr mich in der Zeit nicht verlassen habt. Denn nur euch allein... За час перебування Гітлера при владі на нього було скоєно кілька замахів. Гітлер зробив із цього висновки і зрештою вирішив, що найкращим способом захистити себе є не дотримуватись усталеного порядку в своєму житті. І якщо, наприклад, йому треба було кудись їхати, він виїжджав несподівано, повідомляючи про це свою охорону в останній момент. Така поведінка кілька разів рятувала йому життя. Як і кожний голова держави, Гітлер мав недоброзичливців і навіть ворогів. Але поки його шлях був устелений досягненнями і перемогами, ці люди не наважувались себе проявити. Але після Сталінградської поразки та початку бомбардувань Німеччини союзною авіацією, головною метою яких саме й було зламати волю німецького народу до опору, ці люди почали діяти. Одним із таких людей був Клаус Штауфенберг, який походив з аристократичного роду. Під час війни він воював у Польщі, потім на Східному фронті, а у 1943 році був направлений до Тунісу, де в квітні отримав важке поранення. Він втратив праву долоню, око і 2 пальці на лівій руці. Під час перебування у шпиталі Штауфенберг доходить висновку, що для спасіння Німеччини треба вчинити державний переворот. Після одужання Штауфенберг вирішує продовжити службу. За деякий час він отримує звання полковника і стає начальником штабу резервної армії. Загалом на рівні розмов про те, що виключно воєнними методами перемогти у війні неможливо і що треба шукати інший вихід із ситуації, до змови були причетні кілька тисяч людей. Про це навіть відкрито говорили Гудеріан і Роммель. Але Роммель був проти вбивства Гітлера і хотів переконати його укласти перемир'я на Заході. Про підготовку, власне, замаху знала лише обмежена кількість осіб. Як не дивно, але плани змовників мало чим відрізнялися від планів самого Гітлера. Так само, як і Гітлер, після захоплення влади змовники мали намір звернутися до союзників, укласти з ними перемир'я, а потім усі сили кинути на Східний фронт, щоб не допустити більшовизації Європи. Але якщо Гітлер сподівався досягти цього непохитною обороною і цим викликати розкол у лавах союзників, то змовники наївно вважали, що для укладення перемир'я з союзниками буде достатньо самого факту усунення Гітлера, і що американці та британці навіть приєднаються до німецької армії, щоб разом із нею зупинити наступ більшовиків на Сході. Заколотники планували на Заході відвести війська до кордонів Німеччини, а на Сході утримувати скорочену лінію фронту на рубежі Дунай, Карпати, Вісла, Мемель. Із цими пропозиціями учасники змови в травні 1944 року звернулися до керівника управління стратегічних служб США Аллена Даллеса. Але Даллес не став гаяти час, щоб повернути наївних мрійників на грішну землю. Він просто оголосив їм, що про укладання сепаратного миру із Заходом не може бути ніякої мови. Загалом змовники здійснили кілька замахів на життя Гітлера, і найбільш реальною була спроба замаху 13 березня 1943 року, коли під час відвідин Гітлером Смоленська начальник штабу групи армій «Центр» генерал фон Тресков і його ад'ютант Шлабрендорф за допомогою одного з пасажирів змогли занести в його літак бомбу. Однак пристрій не спрацював, і Гітлер благополучно повернувся в Ставку. З метою усунення Гітлера змовники намагалися співпрацювати з усіма опозиційними силами, і 22 червня відбулася їхня зустріч із комуністами. Але на той час усі комуністи, які залишалися на свободі, перебували під пильним наглядом гестапо. І 4 липня, коли відбулася друга зустріч із комуністами, представники змовників були заарештовані. Рано чи пізно вони почали б говорити, і організатори заколоту розгубилися. Крім того, 6 липня почалася висадка союзників у Нормандії, що суттєво зменшувало шанси на досягнення перемир'я на Заході. Край ваганням поклав фон Тресков, який сказав буквально таке:
Необхідно за всяку ціну здійснити вбивство. Навіть якщо воно не вдасться, потрібно спробувати захопити владу в столиці. Ми повинні показати всьому світові і майбутнім поколінням, що борці німецького опору наважилися зробити вирішальний крок, ризикуючи власним життям. Усе інше, порівняно з цією метою, нічого не варте. Тобто на першому місці у змовників стояла ідея, а не ретельна підготовка до замаху. 20 липня Гітлер мав заслухати доповідь Штауфенберга про стан резервів. Змовники вирішили скористатися цією нагодою, і Штауфенберг разом із документами взяв із собою в ставку вождя бомбу. Перед тим, як увійти в приміщення, де відбувалася нарада, Штауфенберг ввів бомбу в дію, потім увійшов до приміщення, поставив портфель із бомбою біля ніг Гітлера, а за кілька хвилин раптово попросив дозволу вийти, начебто для того, щоб терміново переговорити по телефону. Це було порушенням заведеного порядку, але з огляду на каліцтво Штауфенберга до нього ставилися поблажливо і йому дозволили вийти. У цей час начальник оперативного відділу генерал Хойзінгер доповідав про стан справ на Східному фронті. Щоб краще його почути і побачити карту, полковник Брандт, той самий, за допомогою якого у березні 1943 року змовники змогли занести бомбу в літак Гітлера, відсунув портфель Штауфенберга за масивну тумбу, на яку опирався стіл. Ця тумба й врятувала Гітлеру життя. Росіяни великими силами просуваються західніше Даугави, на північ, доповідав далі Хойзінгер. Їхні передові частини перебувають південно-західніше Даугавпілса. Якщо наша група армій із Підшуцького озера не буде негайно відведена, катастрофа… Хойзінгер не встиг завершити фразу, як пролунав вибух. Вибух був такої сили, що ударною хвилею через відкриті вікна з приміщення були викинуті тіла кількох людей. Штауфенберг спостерігав за тим, що відбувається з вулиці. Упевнений, що Гітлер не міг вціліти, він поспішив на аеродром, щоб вилетіти в Берлін, де інші змовники мали розпочати захоплення влади. Незважаючи на вибух, охорона пропустила Штауфенберга. Можливо, тут знову відіграло свою роль його каліцтво. За 3 години після вибуху, о 15:45, Штауфенберг був у Берліні. Але спільник змовників, начальник зв'язку ставки генерал Фельгібель, не зміг зрозуміло повідомити іншим учасникам змови про наслідки замаху. І тому протягом 3 годин після замаху в Берліні ніхто нічого не робив. Лише після того, як Штауфенберг прибув у столицю і зателефонував з аеродрому, змовники почали діяти. До будівлі управління військ із загальних питань прибули генерал Бек, якого змовники хотіли зробити майбутнім главою держави, фельдмаршал Віцлебен, майбутній головнокомандувач та інші. Упевнені в загибелі Гітлера, з метою заарештувати Геббельса, змовники направили до нього командира батальйону охорони майора Ремера. Але на той час зв'язок із ставкою було відновлено, і в присутності Ремера Геббельс зателефонував у Растенбург, попросив з'єднати його з вождем і передав слухавку Ремеру. «Чи впізнаєте ви мій голос, майоре?» – спитав Гітлер Ремера. Зрозуміло, що майор впізнав голос вождя, тим паче, що за кілька тижнів перед цим він отримав із його рук нагороду. Гітлер наказав Ремеру, якого він одразу підвищив у званні до полковника, придушити заколот і виконувати накази тільки Геббельса і Гіммлера. У цей самий час до змовників прибув командувач резервною армією генерал Фром, який перед тим, як приєднатися до заколоту, також зажадав переконатися, що Гітлер мертвий, і він також зателефонував у ставку. Йому відповів Кейтель, який повідомив, що справді була спроба замаху, але Гітлер живий. Це радикально змінило поведінку Фрома, і замість того, щоб приєднатися до заколоту, він зробив спробу заарештувати змовників, але зрештою сам був заарештований. Проте за кілька годин, проведених під вартою, Фрому вдалося звільнитися з-під арешту і, очоливши групу ще з кількох відданих вождю офіцерів, він роззброїв і арештував усіх присутніх в управлінні змовників.
Усвідомлюючи, що за участь у змові йому доведеться відповідати, Фром вирішив усунути свідків. Усім, хто бажає, він запропонував написати прощальні листи, а потім наказав вивести у двір і розстріляти Штауфенберга, Ольбрихта, Мерца та Хефта. Гепнеру Фром запропонував учинити самогубство, але той відмовився і вирішив постати перед народним судом. Бек теж отримав таку пропозицію, але спроба самогубства була невдалою, і охоронцям довелося допомогти йому й добити пораненого генерала. Близько опівночі в управління із загальних питань прибув Отто Скорцені на чолі загону СС, який припинив подальші екзекуції, адже всіх заарештованих передусім потрібно було допитати. Під час слідства, яке почалося після придушення заколоту, стало відомо про зв'язок із змовниками фельдмаршала Роммеля. Слідчі не стали з'ясовувати подробиць і 14 жовтня відправили до Роммеля 2 генералів, які запропонували йому або вчинити самогубство, або, якщо Роммель не вважає себе винним, постати перед народним судом. У разі самогубства Роммелю пообіцяли, що ніхто не довідається про справжню причину його загибелі і що будуть виконані всі пов'язані з його загибеллю формальності. Роммель обрав самогубство, і вже за деякий час генерали внесли тіло фельдмаршала у приміщення, розташованого неподалік від його дому військового шпиталю. Генерал Бургдорф заборонив робити розтин. «Не торкайтеся тіла!» – наказав він. «У Берліні вже все підготовлено». 18 жовтня Роммеля поховали як національного героя. У зв'язку з його загибеллю в державі на один день було оголошено жалобу. Загалом у справі про замах на Гітлера було страчено близько 200 людей. Проте навіть якби замах удався і змовникам вдалося б захопити владу в державі, це мало б що змінило. Найвірогідніше, ніякого перемир'я із союзниками досягнуто б не було. Союзники не схотіли б відмовлятися від перемоги, до якої залишалося кілька місяців. Тим паче, вони не мали намірів псувати відносини з СРСР. Напевно, у разі загибелі Гітлера й успіху державного перевороту капітуляція відбулася б раніше, а учасники змови змогли б уникнути розправи з боку союзників і на знак подяки навіть отримали б місця в майбутньому маріонетковому уряді. Загалом, незважаючи на велику кількість заарештованих, змова проти Гітлера була лише таємною змовою жменьки генералів і нічим більше. Пізніше Гудеріан так охарактеризував дії учасників змови. Звичайно, ще не раз прозвучить питання, що сталося б, якби замах удався. Ніхто цього не може сказати, але безсумнівним є одне – у той час велика частина німецького народу ще вірила в Адольфа Гітлера і тому вирішила б, що змовники усунули єдину людину, яка могла б запобігти повній воєнній катастрофі. Ненависть народу лягла б тягарем передусім на офіцерський корпус, генералітет і генеральний штаб. І не тільки під час війни, а також після неї. Ненависть і презирство народу перейшли б і на солдатів, які в розпал смертельної стутички з ворогом, порушуючи присягу, вбили главу держави, залишивши без капітана державний корабель, який перебував у небезпеці.